Оновлювати дорожню розмітку розпочали з вулиці Шкільної. Зараз підрядники профарбовують пішохідний перехід, який веде до другої гімназії. Роботи виконують поетапно. Розділили на три частини. Тобто середина розмітили, вона висохла. Тобто подождали минут 15-20, ну, може бути, до получасу максимум. Потім закриваємо то ли лівою, то ли правою полосу і відкриваємо середину. І наносимо цю полосу, правою чи лівою. І машини йдуть через посередині. І по той полосі, де ми на щітку. Потім ми цю полосу закриваємо, середина у нас залишається. За словами підрядника, сьогодні планують оновити 4 об'єкти по цій вулиці. Загалом же мають опрацювати 27 адрес у районі. Окрім цього, замінять і зіпсовані дорожні знаки. Підписаний договор на заміну дорожніх знаків. Всі дорожні знаки в районі, які потребують заміни, це більше 120 знаків, будуть перевстановлені або замінені на нові знаки. Ця робота вже ведеться, вже знаки заказані. Я думаю, тиждень-два ми розпочнемо і закінчимо цю роботу. До наступної середи вся розмітка в Олександрівському районі буде оновлена, кажуть підрядники. Додають, головне, щоб пішоходи переходили дорогу в належних місцях, а водії дотримувались правил. Анастасія Федоренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.